В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. Вітаю вас! З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми будемо говорити про те, що в Україні перейменували День захисників. З гостею нашого прес-центру Христиною Головачевою, правозахисницею, громадською діячкою, співзасновницею навчального центру «Кодацька Січ». Вітаю вас! Добрий день! Христино, тож Верховна Рада перейменувала державне свято День захисника України на День захисників і захисниць України. Відповідний законопроєкт 2325 про внесення змін до статті 73 Кодексу законів про працю України підтримали 317 народних депутатів, тобто більшість. І, в принципі, от саме за пару тижнів буквально ми будемо святкувати вже не День захисників, а День захисників і захисниць України. Тож це насправді така досить значна подія. Так, значна подія. І я дуже дякую вашому каналу, що ви піднімаєте це питання, оскільки обізнаність суспільства не завжди встигає за святкуванням. Як ви зазначили, в серпні цього року були внесені зміни, і я вважаю це цілком логічно і послідовно, оскільки на сьогодні в Збройних силах України служать 31 757 жінок. І якщо порівняти з 2008 роком, то на той період в армії було 1800 жінок. Я особисто знайома і з воїнами-жінками, з медиками-жінками. І я вважаю, що це було логічно і правильним зазначити, що захисник – це… Слово «захисник» не має статі. Захисником і захищають на сьогодні нашу Україну і чоловіки, і жінки. Я так розумію, що це, в принципі, ось така, таке зрушення, знаєте, змінюються вже ці стереотипи, які застарілі вже, які, в принципі, з нами жили, але зараз Україна їх теж позбавляється і на законодавчому рівні також. Тож, наприклад, раніше, як ви зазначили, було досить мало жінок серед військовослужбовців. Зараз це буквально 25%. Це, насправді, досить значна цифра в порівнянні з тим, що було раніше. Христино, раніше жінки навіть не могли обіймати всі посади в армії, так? Так. Зараз все змінилося, і ось ці жінки – це ж не лише повара, медики і все. Дійсно. Розкажіть, яка ситуація на сьогодні? У 2018 році були внесені зміни, відповідно до яких жінки мають можливість тепер обіймати будь-яку посаду. І тепер, говорячи про жінку в армії, це не є знак дорівнює з співробітниками кухні, медики. Жінки зараз – це снайпери, жінки зараз – це кулеметники, жінки зараз – це мінери. На рівні з чоловіками воюють, фізично жінки такі ж виносливі, а іноді і сильніші бувають, тому що ми не різнимося по силі від статі. І я дуже радію знову ж тим змінам, оскільки раніше оці обмеження в праві на обіймати певні посади, вони унеможливлювали службу в армії тих, хто цього прагнув, незважаючи на свою статі. От навіть якщо порівнювати, нещодавно я брала інтерв'ю у керівниці надзвичайників, і вона теж розповідала, що насправді діти навіть в школі, коли їм запропонували намалювати тих, хто спасає людей, ось цих надзвичайників, то більшість намалювали чоловіків. Хоча насправді, от про це теж треба говорити, як на мене, багато жінок, ті, які, ну взагалі це все жінки, які приймають на службу порятунку, приймають ось ці дзвінки і перенаправляють. Тобто дуже багато жінок, але ж треба їх робити видимими. І ось, наприклад, цей закон і перейменування цього державного свята – це теж значна подія, коли жінків-захисниць побачать і, в принципі, звернуть увагу теж на їх обладнання, на одяг, який потрібен жінкам теж.
той, який підійде до них. От я так розумію, що ось навіть ці проблеми, вони ось ці такі перейменування, начебто незначні, але вони підштовхнуть до змін, до важливих змін. Так, ви гарно так зазначили і про одяг, бо це дійсно дуже важливо, тому що на початку війни, ну, взагалі армія не мала нормального одягу, тому дуже часто звертались, особливо добробати, до допомоги з-за кордону, звідки йшла нормальна форма, котра не горіла від там найменшої іскри, котра була тепла, зручна, в котрій не пітніли. Але на сьогодні не все погано від війни. Получається так, але на сьогодні вже є розробки саме наші, українські, і це стосується і одягу для військових жінок. Я це знаю, бо я його придбавала для своєї роботи влітку. Тобто, в принципі, ви вже бачили, оцінили так, і навіть так. Носили так. Його, так? І взуття починають випускати менших розмірів, тому що іноді раніше приходиш в магазин, і для того, щоб купити зручний не тільки одяг, а й взуття, на жаль, не було маленьких розмірів. Ну, а жінка може мати і 35-й розмір ноги, і 36-й. Було трошки так складновато. Зараз краще. Так, ми теж, спілкуючись з військовослужбовицями, завжди чутно від них, що ось такі проблеми є, і з якими треба, в принципі, їх вирішувати і дійсно підтримувати жінок. І ось давайте я, як зазначається, я процитую, як зазначається у пояснювальній записці, ухвалення цього закону сприятиме гендерно збалансованому висвітленню ролі військовослужбовців обох статей на військовій службі та належному вшануванні жінок та чоловіків, захисників незалежності, територіальної цілісності України, військових традицій і звитяг українського народу на рівні державного свята. Тож свято зовсім скоро. Його, в принципі, урочисто так і святкують і в школах, і в навчальних закладах, у вишах, і в садочках. Тож, чи розповідають, чи доносять вже зараз, чи інформують зараз навчальні заклади про те, що вже не треба святкувати свято хлопчиків, свято дівчаток окремо, а можна святкувати от саме свято захисників, і потрібно святкувати свято захисників та захисниць. Можливо, ви знаєте про цю інформацію, розкажіть. Так, ми співпрацюємо з багатьма школами. Хочу зазначити, що статус учасниць бойових дій мають 9916 жінок. І з них 166 жінок в період з 2014 року мають і відзначені державними нагородами. І я дуже прошу, раджу, спонукаю освітян запрошувати на зустрічі, котрі обов'язково мають відбутися в навчальних закладах з дотриманням усіх карантинних вимог, жінок, котрі пройшли це пекло війни. Я з одного боку розумію опасіння деяких критиків цього зміни цього свята, зміни назви, бо іноді чую в суперечки, що це буде спонукати, якби рекламувати те, щоб жінка йшла в армію. Але не я з цим не згодна, тому що будь-яка людина, почуваючи себе потрібною, можу почувати себе потрібною в різному місці. Хтось обирає собі фах педагог, хтось обирає собі фах військова, хтось обирає собі інструктором бути, конструктором, тому стать на це взагалі не впливає. І освітяни, я би рекомендувала управлінням освіти, департаментам освіти інформувати навчальні заклади, оскільки зміни в законодавстві відбулись в серпні місяці. Не завжди освітяни встигають відслідковувати ці зміни. Для цього є управління освітніми закладами навчальними. Тому варто повідомляти і рекомендувати, запрошувати на зустрічі жінок військових, волонтерів, медиків. Я з дитинства пам'ятаю, що в садочку до нас приходив
на день прикордонника, прикордонник з собакою навіть. І нікого це не лякало, нікого не приводило до обурення, як це так посміли в дитячий садочок привезти собаку. На сьогодні, на жаль, частина суспільства негативно ставиться до учасників бойових дій, і коли навіть особисто знаю батьківську групу, де обговорювали відвідування навчального закладу до Дня захисника минулого року, деякі батьки висловлювали дуже негативну точку зору особисто свою, невідомо, що у них з психікою. То, знаєте, з психікою може бути невідомо, що у будь-якої людини. Це не означає, що люди, котрі повернулись з фронту, з війни, завдяки котрим ці ж батьки і їх сім'ї живуть на сьогодні, мають якісь проблеми з психікою. Тому такі зустрічі потрібно проводити для того, щоб інформувати дітей, інформувати населення про те, що і в країні йде війна, про те, що захисник – це не є чоловік. Ну і, можливо, тепер нарешті в ці дні не будуть дарувати хлопчика в навчальних закладах шкарпеточки, там, ну, по віку вже ручечки, блокнотики, тому що це день дійсно свято і для жінок, і для чоловіків. Для тих, хто любить Україну, свою державу і буде її захищати. Христино, а скажіть, будь ласка, чи загалом, можливо, ви знаєте, якесь інформування є на загальнонаціональному рівні щодо цього свята? Не просто листи в школи, в садочки, в міністерства, вірніше, в освітянські департаменти, можливо, є якісь такі, от знаєте, хочеться дійсно якусь соціальну рекламу бачити, та, яка повідомляє про зміну назви ну, сподіваюсь, свята вона і буде. Розповідає більше про це свято. Сподіваюсь, це буде, і сьогоднішній ефір говорить саме про те, що засоби масової інформації це роблять. Не знаю, чи будуть це робити і коли це зроблять на державному рівні. Я іноді болісно посміхаюсь, коли в день свята починають інформувати населення, яке це свято і як його святкувати. Тому також хотілося б почути від засобів масової інформації, і не тільки приватні канали, не тільки проукраїнські канали, а ті всі канали, котрі працюють в Україні, повторюю, завдяки тому, що там напередку є люди, котрі захищають нас від війни, вони мають інформувати ну, за пару тижнів до свята про те, що свято змінилось і формат має бути іншим, про те, що треба запрошувати тих жінок, котрі пройшли цей бойовий шлях, і вони будуть прикладом для наших дітей в виховному процесі. Христино, ви як співзасновниця навчального центру «Кудацька Січ», ви теж працюєте з дітьми, так? Так. Чи заплановано у вашому центру, у цьому центрі «Кудацька Січ» якісь урочисті заходи до Дня захисників та захисниць? Так, на сьогодні ми ще остаточно не вирішили, що це буде. Ми хочемо, так як ми нове покоління козаків і козачок, козацтва, це сучасне козацтво, ті воїни, котрі на сьогодні стоять на захисті нашого мирного неба, а наших дітей ми виховуємо теж з таким підґрунтям. Ми плануємо якесь об'єднання з козацьким святом. Поки що не зможу розкрити всі наші плани, але на сторінці нашого центру про це буде написано. Також у нас є така в планах, ми відкриваємо дошки, беремо участь в відкритті дошок меморіальних загиблим в російсько-українській війні. І ми хочемо виставляти почесну варту з наших найкращих січовиків. Це також буде і спонукати, звертати увагу на це тих дітей в тих школах або в навчальних закладах, де ми відкриваємо ці дошки. Ну, а наші діти в нашому центрі, вони і так знають, що таке війна, оскільки більшість – це дітки з родин учасників бойових дій, діти родин загиблих, волонтерів, переселенців, котрі впритул зіткнулися з цією бідою в країні. Христино, а якщо дивитися от саме на ваших
діточок, які долучаються до табору, наскільки я знаю. Саме табор у вас влітку був Кодацької Січі, і зараз до навчальних заходів. То дівчата, хлопчики, у вас всі є, так? Так, у нас всі є. Іноді, коли ми буваємо в нових навчальних закладах, зустрічаємося з дітками, то навіть більше зацікавленості від дівчат. Ну, взагалі Україна була матріархальною країною, якщо до історії звернутись. У нас немає різниці, дівчата чи хлопці на рівні, на одному рівні вони опановують ті знання, навички, котрі ми даємо в нашому центрі. Я не можу сказати краще, хто з них робить. Від статі це явно не залежить. Христино, в нас, в принципі, так час іде до фіналу ефіру, а давайте ми, от знаєте, оскільки ми сьогодні тут зібралися і так розмовляємо досить добре про День захисників і захисниць, і наголошуємо на тому, що все ж таки треба про це повідомляти всім школам, садочкам, всім навчальним закладам, яким чином краще його святкувати і яких помилок не допускати. Як на мене, що не всі досить проінформовані. От може ви, будь ласка, донесете от таким своїм меседжем, так? От поради саме навчальним закладам, як святкувати день 14 жовтня. Знаєте, так як ми працюємо з дітками вже другий рік наш центр, а в принципі в освіті я вже майже 15 років, вже як почалась війна, у мене з'явилась презентація саме про жінок-захисниць, де я поєднала фотографії з їхнього життя до війни або під час війни, але цивільне життя і життя на фронті, на війні. Тому я раджу робити такі презентації і обов'язково напередодні 14 жовтня, тому що 14 жовтня – це вихідний день буде, показувати такі презентації. Також, коли ви сказали не допускати яких помилок, ми проводили неодноразово години малювання в центрі влітку. І з сумом я спостерігаю, що деякі малюнки, і їх, на жаль, немало, досі діти зображають військову техніку і малюють там зірку. Я дуже прошу освітян говорити і показувати сучасні фотографії, сучасні ілюстрації, пояснювати, що зірку на зброї, на техніці – це зображення минулих років радянської армії, до котрої ми на сьогодні не маємо жодного відношення. Діти, вони як губка, вони впитують все те, що їм дають вчителі, дають батьки вдома. Тому от варто би проводити ще й таку ілюстровану інформативну інформативні заходи, і діти припинять малювати зірки на техніці, коли зображають наше військо. І якщо, як на мене, зараз, от знаєте, навіть у підручниках вони такі вже гендерно збалансовані стають, там, де якщо пожежник, то не обов'язково один пожежник чоловік зображується, а ще й зображена жінка. Теж саме про військових, теж саме про інші спеціальності, так? Так. І професії. І, як на мене, коли вчителя будуть зазначати, все ж таки звертати на це увагу, що кожна дитина може стати тим, ким захоче, в принципі, то тоді і на дитячих малюнках будуть зображені гендерні жінки, мабуть. Так, і жінки, і чоловіки. Як на мене, це можливо дуже... провести якийсь конкурс малюнків, але до того, як проводити, давати дітям час малювати, інформувати, що захисниці на сьогодні – це жінки. Так, на рівні з чоловіками вони і воюють. От ви бачите, ви сьогодні навіть запропонували такий конкурс гендерно збалансований на рівні держави, який можна створити і все ж таки привертати увагу. Так багато молоді і спорту, освіти. Тут великий спектр тих підрозділів, котрі можуть проводити такі конкурси, але перед цим проводити інформування дітей і молоді. Христино, я знаю, що ви також займаєтесь навчанням саме освітян.
І є у вас така тематика військова, там, де ви розповідаєте, це курс, напевно, так, такий, там, де ви розповідаєте освітянам, яким чином треба дітям пояснювати про російсько-українську війну, як, що зараз так відбувається, і як це вірно формулювати. От як на мене, от навіть про тематику гендерної збалансованості у навчанні теж має бути якийсь такий певний курс, і чи, можливо, він вже є? Ну, про такі курси я не знаю, але дійсно освітній простір, що мене радує, він змінюється. І я також є експертом з антидискримінаційної експертизи освітнього простору, де ми експертуємо підручники, як про те, що ви зазначали, що тепер малюнок ізображається пожежник, це не обов'язково буде чоловік в костюмі, може бути жінка. Також звертаємо увагу на тексти, але щоб був конкретно якийсь курс, як ви зазначили, його немає. Я думаю, що потрібна потужна інформація через засоби масової інформації, через департаменти і управління освіти. І цього, можливо, буде цього, достатньо. Можливо, достатньо, оскільки в Гуглі є маса інформації. Головне – підштовхнути і пошукати. Дякую вам, Христина, за те, що сьогодні ми з вами так досить щільно поговорили про те, що в Україні перейменували День захисників на День захисників та захисниць. А я дякую вам. До зустрічі у прес-центрі.